Настукайте, настукайте у двері. Тоді, як тихо зацвітає мить, коли поет, схилившись над папером, питає в серце, що його болить. Ровесники Оксанки, автора цих рядків, поета, публіциста, лікаря, громадського та політичного діяча Георгія Петрука Попика особисто знати не могли. Його не стало 7 років тому, коли вони ще вчились говорити. Нині цей цвіт рідного села поета Велика Іловиця на Шумщині, чітко вкладаючи у кожне